Ну, машина, да, я спался. Усім привіт, друзі! Знову у дорозі, як завжди. Хочу ще раз подякувати за ваші донати і трохи відзвітувати про те, на що вони йдуть і куди потрапляє ваша допомога. Останнім часом ми багато поїздили по Донеччині, зігріли наші сили спеціальних операцій та передали їм FPV-дрон. Слава моїм друзям! Бо ви мерзнете. Це і кара Божа. Супер. І на тому проклятому хуй, ти розумієш, воно настільки, ну, ти лягаєш, воно, а що, так? А я зрозумів. Українська земля, москалю сира земля. Що він завжди такий задоволений? От, за що я тебе люблю? Коли москалі дохнуть, всі українці задоволені. Нічого в житті так не гріє, як смерть москаля. Да, біостіл, це і краще. Сфоткав вчора ліжко, так каже, матрасу нема. Правда, да. Дякую, друзі. От все, сплю я, як грудна дитина. Хіба ж грудна йти. Грудь дома чекає. Це якраз для вас речі. О, це з Кікімора? Кікімори, так. Максимально. Максимально. Від наших друзів. Ага. Ну, хоча б один. Попробуй. У нас якраз спеціалісти. Є? Зараз є, так. Зараз до мене повинні на базу на патрульку заїхати. Спеціалісти наших польотів. Потім ми навідали Холодноярівців, нашу 93-ю бригаду. Основний запит в них був – це резина. Але ми ж не возимо тільки основний запит. Звісно, купу смаколиків отримали хлопці. Далі ми відвезли чергову автівку для 5-ї окремої штурмової бригади. Це ментовки, кошача собача їжа і вам смаколики. Я командир інженерно-саперного взводу, 4-й батальйон, 5-та штурмова бригада. Хотів подякувати за допомогу, за підтримку, за те, що не забуваєте, що в Україні війна йде. Хотів подякувати за машину. Я не знаю, це, мабуть, вже друга машина, якщо я не ошибаюся, що ви допомагаєте. Тепер как бы, транспортом забезпечені, є Форд, ви ж приганяли, і машина для переміщення особового складу. Повна комплектація. Дуже дякую. Вам і наостанок ледь-ледь встигли зустрітися з 67-ю окремою механізованою бригадою. Вони якраз переїжджали, ми їх наздогнали і віддали все те, що вони замовляли. Це
Мало того, що підписано, воно... Це, так, хімічний зріз. О, клас, ну, сказав, він точно не буде знати. А ну, тримай, я фотку зроблю. Тримай. Тут чи маленько підзагрузились, так? Так. Дощовики. Прикольно, так. Ну а зараз вирушили вже на запорізький напрямок. Як бачите, як завжди, не порожні. Сьогодні з Сергієм. Хочеться ще раз подякувати за донати, а особливо за регулярні донати. Тому що є такі люди, я не буду називати їх імена, прізвища, але хочу, щоб вони знали, що я дуже вдячний, коли ти знаєш, що раз на місяць приходить 17-500 або 20 або 25 тисяч, і це на постійній основі. Деякі люди кожного дня по 700 гривень скидають. Це спрощує планування. Ну, ви розумієте, як це як з зарплатнею. Коли ви знаєте свою зарплатню, знаєте, скільки ви отримуєте, ви можете щось планувати, щось купити у на майбутнє. І тому нам простіше запланувати купівлю Mavic, купівлю EcoFlow якогось. А якщо ми дивимося, що донатів вистачає, то купуємо автівку. Тому ще раз дякую за такі регулярні платежі. I wish I was above the center of attention, but I'm not. I wish I didn't have to give in to the pressure. I'm posting pictures, trying to be someone I'm not. It feels just like I'm lying to you. I'm faking, staging, trying to live some perfect life. I know I'm wasting time, 'cause I just wanna call my friends and see what they're doing tonight. It doesn't have to be so special. I try to be myself, you do the same and we'll be alright. Ну, це реально дуже крутий. Вона ж старий жере по 5 літрів в сутку, бля. Ніфіга, це, ну, типу, йому скільки? У нього там 2,5 чи 3 літра бак. 3. Вообще офігенно. І все, еко-режим включається, і він буде там, не знаю. Ну, кажу. У мене такий самий. Я розумію. Я такий генератор просто купляв собі на позицію. Тут устілки гріються. І мастило для генератора. Шампуні. Батончики. Так, дивись, однієї немає, так? Миші. Миші, мабуть, в машині, так? Тірмуха і шкарпетки. Виновник торжества. Да. Одразу попередили не вмикати без антени. Угу. Да, друзі? Ця штука. Це дуже. Це захист від FPV зараз дуже актуально. Це зараз дуже актуальна штука. Ну, начебто все. Тримаємося, дякуючи хорошим людям, що нам тепер допомогли зібрати на цей, називається. Реб. Реб, що від FPV захищала нас і багатьох, крім наші, захистила, кого ми возимо на позиції з позицій. Дуже вам сильно дякую за підтримку. Ще не забувайте про нас. Хлопці просто скинули якраз відос. Більш подробне відео. Ну, машині, блядь, піздець просто. Так у них автівка, саме FPV-шкою, була пошкоджена. Ну як пошкоджена? Знищена. Спалено. Ну тепер буде реп, сподіваємось. Тепер буде нас захищати. Хоч щось. Ну ми їдемо далі, у нас ще одна точка. Дякую, хлопці. Дуже вам гарно. Дякую, що допомогли.
Вам дякую. Тримайтеся. Пум-пум-пум. Так, значить, що у нас тут? Протеїн, ментос, енергетики, окопні свічки, металошукач, наборчики, тут книжки, шкарпетки, балони, їжа, їжа, їжа. Це ж шкарпеточки, ще свічки і кончик. Дякуємо людям, які допомагають наближати перемогу над 118-та бригадою, над мінометниками. Воюємо для перемоги над ворогом. Бажаємо нам всім допомагати, всім перемагати, всім повертатись додому. Дуже вдячні за допомогу. Вам дякуємо. Назовем. Смаколики роздали. Чергова автівка, яку забираємо на ремонт. Давайте, друзі, домовимося. Наші бійці, вони воюють, вони нищать ворога. Ми тут їм допомагаємо. Ну а вам залишається за можливості лише донатити. Так ми усі разом будемо наближати нашу перемогу. Побачимось у нових відео. I wish I didn't have to give in to the pressure, oh-oh.